У кінозалі «Аншлаг». Глядачі зібралися на відкриття фестивалю патріотичного кіно «Наша земля». Розпочинає парад фільмів «Стрічка. Батько». На неї прийшов Денис зі своїм сином. Я сподіваюся, що він цей фільм донесе до нього якісь ідеї, які до мене дійшли, скажімо так, трошки пізніше, ніж треба. Тобто я батька загубив під час коронавіруса і вже не зможу з ним поспілкуватись так, як треба було. Фільм «Батько» – режисерський дебют Олександра Кобзаря. Він же брав участь у написанні сценарію та зіграв головну роль. Каже, ідея фільму – розкрити проблему стосунків батьків і синів. І навчитися. Примиритися з батьком ніколи не пізно. Я присвятив цю стрічку своєму батькові. Я дуже вдячний йому за те, що я є, за те, що я народився, і за те, що я маю можливість займатися своєю любимою справою. Глядачі у захваті. Зізнаються, фільм важкий та змушує замислитись. Після перегляду діляться думками. Фільм насправді дуже важкий, він показує різні почуття. У мене викликали такі достатньо сумні емоції і навіть, може, трохи жаху, не знаю, щось такого. Батьки не розуміють дітей, діти не розуміють батьків. І воно, в принципі, йде з покоління в покоління іноді. «Батько» – один з чотирьох художніх фільмів, які будуть показані в рамках кінофестивалю «Наша земля». Інші стрічки – «Мирний 21», «Бачення метелика» і «Довбуш», який закриватиме парад кіно. Це стрічки, які допомагають нам, по-перше, показати якісне українське кіно, дійсно дуже цікаве, дійсно дуже глибоке, професійне, і які не дають нам забути про те, що в нас є життя, в нас є історія. Окрім художніх фільмів, на фестивалі представлять близько 10 документальних стрічок, а ще фотовиставку. Теми – життя і культура в умовах війни. Визнання своїх помилок – це доля сильних людей. Триватиме фестиваль патріотичного кіно до 19 листопада. Місце показу можна дізнатися на сторінці «Наша земля» у Фейсбук. Вхід вільний. Олександр Мірошничев, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».